шкіл. Були запрошені стебницьким керівництвом міський голова Дрогобича і начальник відділу освіти пан Сушко. На жаль, пан Сушко ігнорував наше запрошення і відстрелюватися на цьому прийшлося пану Тарасу Ярославовичу. Що можна сказати відносно слухань, на мою думку? Слухання пройшли досить виважено. Пан Тарас старався відповідати на всі запитання, тому що, я кажу, під танки попав практично він один, так як мер Стебника трошки усунув серед даного питання, почав казати, моя хата справи, я нічого не рішаю. Відстрілюватися прийшлося Тарасу Ярославовичу. На мою думку, стебничани повністю, згідно даних слухань, згідні з оптимізацією даних шкіл, але задавалося питання Тарасу Ярославовичу, які критерії відбору були тих двох шкіл, які повинні перейти на 9-річну освіту. Ну, він там назвав 3 пункти, я сьогодні зранку, 3 основних. І учнівські колективи, батьківські колективи не зовсім згідні з тими пунктами. Пункти нормальні, але вони вважають, що вони зовсім не дотримані. І коли питали, хто розглядав дане питання, Тарас Ярославович сказав, що таку пропозицію подав пан Сушко. Напевно, член комісії цієї, чи не знаю, чи він членом комісії. Тому після цих громадських слухань було обговорення трошки в вищому педагогічному колі і трошки менше людей було присутні, тому що коли проходили слухання, був повний зал людей і надзвичайно тяжко в великому залі провести нормальне якісь обговорення. І звернулися вчителі шкіл стебницьких, щоб врахували їхню думку, так як будуть далі обговорення тривати і комісії засідати. І трошки звернули увагу на думку молоді, на думку дітей, так як вони є наші майбутні, і прислухались до них. Тому запропонувати, комісію вирішили, запропонувати, включити думку дітей і провести по школах якесь свого роду соціологічне опитування, для включити 2 пункти. Першим пунктом провести опитування у 9 класах.